дає і з рук не випускає. Язик без кісток, що хоче, те й лопоче. Здоров'я – найдорожчий скарб. Без діла всується сила. Хто хвалиться, той кається. Хто діло робить, а хто гави ловить. Гостре словечко ранить сердечко. Згода дім будує, а не згода руйнує. Дружба та братство – найбільше багатство. Де праця, там густо, а де лінь, там пусто.